Вітаю вас в ефірі Бесарабія ТВ. Територія надзвичайних подій. Підводимо підсумки кримінальних та надзвичайних пригод, що сталися протягом грудня. За два дні два вбивства. У селі Приморське Білокорністровського району чоловіки не змогли визначити, хто із них головний. Допомогла йому цьому розібратися горілка. Як результат, один мертвий, інший за ґратами. Поки одні розбиралися, хто головний, у Білокорністровському невідомі вбили таксиста. Вже більше півроку минуло з того часу, як міліціонерами Білгороднестровського було затримано організовану злочинну групу, учасники якої викрадали майно у акерманців. Нагадаємо, на слід правопорушників вивів один із учасників угрупування, який у березні поточного року вбив молодого 20-річного таксиста. Ще року не минуло від цієї трагічної події, як цими вихідними невідомі вбили 63-річного таксиста Анатолія Дімова, який працював у таксі «Тіра». Встановлено, что мужчина погиб от численных колото-резаных ран в область шеи, груди, живота и головы. Злочинці з місця пригоди зникли, а тіло таксиста викинули на узбіччя дороги в селі Салгани. Правоохоронці говорять, що, ймовірно, чоловіка вбили у самому авто, так як на місці, де було знайдено тіло загиблого, слідів крові не знайдено. Автомобіль потерпілого – Toyota Carina E 97-го року випуску, державний номер VN3876EA, на якому він працював, викрали. Всем, у кого есть какая-либо информация по этому автомобилю или по пассажирам, которые садились последними в автомобиль потерпевшего, сообщить по телефонам дежурной части 283-61-638-41. Наразі за даним фактом відкрите кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Проводяться слідчо-оперативні дії та пошук осіб, причетних до вбивства таксиста. В данный момент таксисты – это та категория людей, которые находятся в зоне риска. Потому что они, как правило, работают в ночное время, и, как правило, в ночное время все самые тяжкие преступления и совершаются. Потому что мало людей, где-то город не перекрыт нарядами патрульно-постовой службы, и это, конечно, играет на руку преступникам. А вже наступного дня, у неділю, в селі Приморське Білгородністровського району у приватному будинку було знайдено скривавлене тіло господаря помешкання. Мужчина проживал один, злоупотреблял спиртными напитками. И в тот вечер, когда случилась эта трагедия, он с приятелями выпивал. Будучи добре на підпитку, чоловіки почали з'ясовувати стосунки, в результаті чого гість наніс господарю будинку декілька ударів по голові, від яких останній і помер на місці. Подозреваемый задержан. Сейчас избрана мера пресечения содержания под стражей. Он находится в ИВС, проводятся следственные действия. И дальше уже судьбу этого мужчины будет решать суд. Открыто уголовное производство по статье 115 «Умышленное убийство». Чоловіку загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від 7 до 15 років. Співробітники управління по боротьбі зі злочинами, пов'язаними із торгівлею людьми, Головного управління МВС України в Одеській області в рамках операції «Нічне місто» затримали 28-річну одеситку, яка організувала притон для надання інтимних послуг в одній із квартир міста. Одеські правоохоронці отримали оперативну інформацію про те, що невідома жінка займається звідництвом, залучаючи дівчат до участі в розпусних діях за матеріальну винагороду. У ході проведення слідчо-розшукових заходів співробітники міліції встановили заповзятливу 28-річну одеситку, яка організувала бізнес з надання інтим-послуг. З цією метою вона орендувала квартиру і залучила до заняття проституцією 27-річну жительку Вінницької області. Після цього зайнялася пошуком клієнта. Коли бажаючий знайшовся, жінка на орендованій квартирі влаштувала йому зустріч зі своєю знайомою. А для того, щоб організоване дозвілля клієнту запам'яталося надовго, і сама взяла в ньому активну участь. За цим заняттям їх застали співробітники міліції. В теперішній час за вказаним фактом розпочати кримінальне провадження за статтею 302 частиною 2 Кримінального кодексу України та триває слідство. У затриманої були вилучені гроші в сумі 1200 гривень, отримані за надані послуги. Від правопорушниць отримані зізнання. Підозрювані загрожує покарання у вигляді обмеження волі на срок до 5 років або позбавлення волі на той самий термін. В даний час вона також перевіряється на причетність до залучення проституцією неповнолітніх. Відносно дівчини, яка брала участь у розпусних діях, складено протокол про адміністративне правопорушення.
центрі Білгород-Дністровського рятувальники знешкодили пожежу та вчасно евакуювали людей. Великий торговий центр, до якого звикли ходити карманці за покупками, через надзвичайну подію змушений був тимчасово призупинити свою роботу. В воскресенье в Белгороде-Днестровском горело здание, в котором расположены торговые центры «Копейка», «Эльдорадо» и «Алми». В 17:30 на спецлинию 101 поступило телефонное сообщение о том, что трехэтажное строение по улице Измаильской в дыму. На место выехали три пожарно-спасательные и одна аварийно-спасательная машины. Прибыв туда, пожарные установили, что дым распространился уже по всему зданию. Первое, к чему приступили – спасение людей. Для этого на месте начали работать два звена газодымозащитной службы. Одна ланка пішла в торгівельний центр, щоб з'ясувати, не залишилось ли там людей. Друга ланка ГДЗС спустилася в підвальне приміщення. В підвальному приміщенні було знайдено трьох осіб, яких було оперативно евакуйовано та врятовано. На третьем этаже здания спасатели обнаружили еще несколько человек. Двух женщин пришлось эвакуировать с верхних этажей при помощи автолестницы. На специальном пожежном транспортном засобе автодробина АД-30 була підставлена до вікна третього поверху та було врятовано двох людей. Причина пожара виясняється. По предварительним виводам Государственной службы по чрезвычайным ситуациям произошло замыкание электрощитовой в подвале. На всех этажах горела электропроводка. Следователи, а также специалисты лаборатории главного управления устанавливают место возникновения пожара. Потерпевших нет, но уже говорят о больших убытках. Из-за замыкания повреждены оборудование и техника в торговом центре «Эльдорадо». Все телевизоры, холодильники, все, что было включено в электромережу, все они в результате короткого замкнения полностью распались. Всего в тот вечер из объятого дымом здания эвакуировали 15 людей. Пожар ликвидировали на площади в 25 квадратных метров. Когда возобновят работу «Копейка» и «Эльдорадо», пока неизвестно. Телефоны магазинов молчат. На території Одещини триває профілактичне відпрацювання, спрямоване на ліквідацію всіх об'єктів грального бізнесу. Головне завдання правоохоронців – це негайна та максимальна протидія кримінальним правопорушенням у цій сфері. Лише протягом двох діб в ході проведених рейдів правоохоронцями припинено діяльність 9 гральних закладів, з яких вилучено 124 одиниці різноманітного грального обладнання. За даними фактами, вже розпочато 5 кримінальних проваджень. Так, у Приморському районі припинена діяльність 4 комп'ютерних залів гральних автоматів. У ділків вилучено 63 системні блоки, 41 монітор та 1 гральний термінал. Працівниками Малиновського райвідділу міліції припинено діяльність комп'ютерного залу гральних автоматів на вулиці Дальницькій, в ході якої вилучено 8 системних блоків персональних комп'ютерів з моніторами та чернову бухгалтерію. Ліквідація об'єктів грального бізнесу стала можливою внаслідок тісної співпраці правоохоронних органів із громадськістю. Лише протягом кількох днів відпрацювання в ході проведених рейдів з правоохоронцями припинено діяльність 9 гральних закладів як на території Одеси, так і в області. Не відстають від обласних оперативників і борці з економічними злочинами в територіальних підрозділах Одеської області. Так, арцизькими правоохоронцями припинена діяльність приватного підприємства, яке лише у місті Арциз надавало послуги грального бізнесу за двома адресами. В місті Ілічівськ правоохоронці припинили незаконну діяльність організаторів об'єкту грального бізнесу та вилучили 11 гральних автоматів та грошові кошти у сумі 5 тисяч гривень. Нагадуємо громадянам, що за дане правопорушення передбачається відповідальність у вигляді штрафу від 10 тисяч до 40 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією грального обладнання. А у разі повторного вчинення аналогічного злочину карається штрафом від 40 до 50 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Правоохоронці звертаються до небайдужих громадян з проханням і надалі допомагати спільно контролювати процес боротьби із порушниками закону. А у разі виявлення підпільних або напівлегальних гральних об'єктів – надавати інформацію за телефонами спецлінії 102 для подальшого оперативного реагування. Одеські правоохоронці розкрили вбивство самотньої пенсіонерки, яку під час сварки вбив двірник, після чого заховався у шафі в коридорі. Через що чоловік вбив літню жінку, дивіться в наступному сюжеті. До чергової частини Малиновського райвідділу міліції надійшло повідомлення від жителів будинку, що по вулиці Кордоні. Вони розповіли, що в сусідській квартирі чутно крики. Слідчо-оперативна група, що прибула на місце події, не гаючи ані хвилини, проникла в квартиру через вікно другого поверху, де панував безлад, а на підлозі лежав труп 76-річної господарки квартири з зовнішніми ознаками насильницької смерті. Виїздом на місце происшествия сотрудниками
патрульно-постовой службы был задержан подозреваемый в совершении данного преступления, который в последующем был доставлен в Майновский районный отдел милиции, где данный гражданин дал признательные показания по поводу совершенного им умышленного убийства. При огляді приміщення міліціонери у шафі виявили чоловіка. Його одяг та руки були у крові. У ході слідчо-оперативних заходів правоохоронцями було встановлено, що затриманий громадянин – житель Кіровоградської області, 86-го року народження. Мешкав у підвальному приміщенні цього ж будинку та працював двірником. Він частенько допомагав старенькій по господарству. У ході перевірки його даних правоохоронці встановили, що чоловік, який перебував у квартирі, раніше вже був судимий за крадіжку та грабіж. Убив бабушку. Расскажи, как, что, за что? Ну, она мне позвонила, надо было прийти, помочь ей по хозяйству дома. До этого она мне должна была денег немного. Я ей, ну как, занавески, мы сняли занавески в кухне, в комнате, все. Я уже собрался уходить. Ну, я ей сказал, затем начал говорить, что нету. Потом я тоже на нее начал кричать, она на меня. Короче, поругались одним словом. Я вийшов з-під контролю, взяв нож і зарізав. В ході допиту підозрюваний повідомив, що допоміг пенсіонерці зняти в кімнаті та на кухні штори. Після завершення роботи зажидав від жінки оплати. Але старенька попросила почекати декілька днів до пенсії. Це розлютило гостя. Він узяв ножа та почав наносити старенькій колото-різані поранення в область шиї. Наразі, за даним фактом, розпочати кримінальне провадження. За такий вид злочину законодавством передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 7 до 15 років. Операція «Нічне місто» завела одеських міліціонерів на Житомирщину. Саме там працівники управління по боротьбі зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, затримали 40-річного громадянина, який займався вербуванням українських жінок для вивезення їх за кордон з метою подальшої сексуальної експлуатації. Затриманий 40-річний чоловік стверджує, що це лише його перші спроби заробити собі на життя продажем жінок до сексуального рабства. У листопаді він завербував двох дівчат віком 18 та 21 року, яких намагався вивезти до Німеччини. Але довести свій злочинний намір до кінця зловмиснику завадили одеські правоохоронці, які затримали його в автомобільному пункті пропуску Виступовичі, що в Житомирській області. Був затриманий мешканець Одеської області 74-го року народження на автомобільному пункті пропуску Виступовичі, що знаходиться в Житомирській області, який намагався вивезти за державний кордон України двох громадянок України з подальшою їх сексуальною експлуатацією у Німеччині. Чоловік розповідає, що своїх потенціальних жертв знаходив в Одесі на інтернет-сайтах, де вони пропонували надання інтим-послуг. Перевозил девочек легкого поведения для ихнего трудоустройства в Германии по ихнему согласию. Поиском девочек кто занимался? Ну, я в принципе занимался. Зараз підозрюваний перебуває під домашнім арештом. Йому повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 149 Кримінального кодексу України. Чоловіку загрожує позбавлення волі на срок від 5 до 12 років з конфіскацією майна. Триває слідство, після завершення якого усі зібрані матеріали будуть передані до суду для прийняття відносно зловмисника законного рішення. Вбивство, крадіжки, хуліганство. У Білгород-Дністровському сталося чимало кримінальних правопорушень. Деякі з них розкрито одразу по гарячих слідах, а деякі знаходяться на стадії розслідування. Самі ж правоохоронці визнають, що за останні півроку кількість як особливо важких злочинів, так і дрібних значно збільшилася. 6 година ранку. В одному із найбільших спальних районів Білгород-Дністровського, неподалік від магазину «Асорті», що знаходиться по вулиці Тимчишина, лежало бездихане тіло 28-річного чоловіка. На місце події миттєво виїхала слідчо-оперативна група, працівники якої задокументували факт загибелі молодика. Встановлено, що молодий чоловік зі своїм другом прийшов в круглосуточний магазин за покупками. Возле магазину вони зустріли двох жінок, і вирішили з ними познайомитися. Одна із жінок, з якими вирішили познайомитися хлопці, попередила, що у неї дуже ревнивий чоловік, який наразі знаходиться в магазині, та попросила молодиків залишити їх у спокої. Проте чоловіки сприйняли це прохання як жарт та продовжили чіплятися до жінок. Коли вийшов муж одної жінки з магазину, він потерпівшого ударив
На почве ревности ударил 2 раза ножом, 1 раз в туловище, 1 раз в шею. От полученных телесных повреждений молодой человек скончался до приезда скорой. Завдавши 28-річному чоловіку смертельних ударів, 36-річний акерманець, який раніше вже відбував покарання у місцях позбавлення волі за вбивство, спокійно у супроводі жінки повернувся додому, де його і було затримано. Задержан був він по місту жительства. После задержания мужчина дал признательные показания в совершении данного преступления. Для оперативного та швидкого розшуку вбивці була задіяна кінологічна служба Білгородністровського прикордонного загону. Службовий собака одразу взяв слід злочинця і через деякий час по гарячих слідах вбивство було розкрито. Наразі чоловіка поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі терміном від 7 до 15 років. Проводиться досудове розслідування. Окрім вищезазначеного злочину, 11 грудня невідомі закидали палаючою сумішю будівлю Білгородністровського РЕМу. Охоронець, який побачив хуліганів, негайно викликав працівників правоохоронних органів. К сожалению, задержать хулиганов по горячим слідам не удалось. На даний момент сведения внесены в єдиний реєстр досудебних розслідувань по факту хуліганських дій. Що стосується крадіжок, які у Білгородністровському трапляються мало не щодня, то, як зазначають представники правоохоронних органів, робота у розкритті злочинів в цій сфері ведеться постійно. Уголовний розиск в цьому направлінні працює, встановлює лиць, які причастні до завершення даних краж, встановлює можливих свідчителів, які могли б прояснити щось в цій ситуації. Працівники міліції звертаються до жителів міста та району під час святкових днів не залишати своє житло без нагляду, бо саме цей період злочинці використовують як максимальну можливість для здійснення своїх злочинних намірів. У Білгородністровському на пожежі врятували 2 осіб. Завдяки швидким та оперативним діям рятувальники погасили вогонь за лічені хвилини. Для порятунку людей довелося застосовувати навіть пожежну драбину. 17 грудня о 13:15 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про те, що у місті Білгородністровський у провулку Московський в одній із квартир на 6-му поверсі 6-поверхового будинку сталося загорання. Сразу ж на місце пожежі було направлено 3 відділення. По прибитті було встановлено, що пожар відбувся в кімнаті, а на лоджії знаходилась дівчина, яка в то час знаходилася в даній квартирі, і чоловік. Которим нужна була допомога. Завдяки швидким та налагодженим діям рятувальників 15-річну дівчину за допомогою пожежної драбини евакуювали із задимленої квартири. Було встановлено, що Мєліхова Ольга Борисівна приїхала в гості к своїй подружці. Знаходилась сама вдома. Квартира була закрита снаружи. Після того, як провели розслідування, було встановлено, що причина даного пожежу – коротке замикання електропроводки. Пожежу ліквідували за 17 хвилин. Дівчину каретою швидкої допомоги було доставлено до дитячого відділення Білгородністровської міської лікарні. На даний момент стан її здоров'я задовільний. Вона знаходиться під наглядом медиків. На місці події працювала ланка газодимозахисної служби, що дозволило врятувати чоловіка, який проводив у квартирі ремонтні роботи. Було задимлення в квартирі, було включено дзвінок ГДЗС, вийшли в дім, був очаг в кімнаті. Були обнаружені мужчина і дівчина на балконі, була проведена евакуація дівчини по автодрабині, а мужчина був виведений своїм ходом в під'їзд. Пожежу було ліквідовано на загальній площі 10 квадратних метрів, внаслідок якої вогнем знищено комп'ютерний монітор, телевізор та диван. На щастя, загиблих та постраждалих немає. Державна служба з надзвичайних ситуацій вкотре звертається до населення із проханням не ігнорувати питання пожежної безпеки у своїх домівках. Не відноситися халатно до даним речам, бо дані випадки просто приводять до таким трагічним літальним ісходом. На тій неділі в Ізмаїльському районі, кстати, пожежа погибло 3 чоловіка. На севері Одеської області, 1,5 тижня назад, також, в результаті неосторожного общения з вогнем, також був зафіксовано факт гибелі на пожежах. Також теж групова гибель, 3 чоловіка. Також хотілося б звернутися, учитывая те, що зараз зимний період, осінньо-зимний період. Многие жители нашого міста і району отаплюються електроприборами.
чтобы данные электроприборы были не кустарного производства, данные приборы, чтобы соответствовали требованиям. В Ілічівську за скоєння холоднокровного вбивства працівники карного розшуку затримали безробітного, раніше судимого, 54-річного квартиранта загиблих. Чоловік після чергового спільного застілля запідозрив господарку та її дочку в крадіжці пенсії, після чого влаштував скандал і вбив жінок. Подробиці розслідування в наступному сюжеті. До міліції зателефонував сам підозрюваний і повідомив, що в будинку, де він орендує кімнату, лежать бездихані тіла двох жінок – матері та її доньки. В ході слідчо-оперативних заходів було встановлено, що смерть потерпілих наступила в результаті завданих їм ножових поранень. Сусіди, яких правоохоронці опитали, повідомили, що приблизно місяць тому в будинок, що належить жінкам, оселився чоловік, з яким майже щовечора господині вживали спиртні напої. В течение дежурных суток было раскрыто жестокое убийство двух женщин. Данное убийство совершил ранее неоднократно судимый мужчина, который являлся к тому же квартирантом у данных женщин. Співробітники міліції опитали квартиру наймача, який, відповідаючи на запитання оперативників, помітно нервував, чим і викликав до себе підозру. Він розповів правоохоронцям версію, що жінки в ході сварки самі нанесли ножові поранення одна одній. Встановивши особу квартиранта, міліціонери з'ясували, що чоловік тільки нещодавно звільнився з місць позбавлення волі, де відбував 6 років отриманого терміну за злочини проти статевої свободи та недоторканності особи. Я квартиру знімав. У них. У кого у них? Вот это двух женщин. Как фамилии? Ну, Люба, фамилия Люба и Анна. Угу. Вот у них. Потом мы его выпили. Хорошо, все, я пошел дрова попилять. Вы примерно сколько выпили? Ну, на двое, на троих две бутылки водки. Так, хорошо. Вот. И когда выпили, я прихожу, а мне там... Була куртка, я в куртку положив 2500. І откуда ви взяли? Откуда деньги взяли? А эту мне я 3 месяца не получал пенсию. Вот я за пенсию это взял, держав на еду, на все это. И вот у меня были там 2500. Вот и карточкой вот это пенсионные чернопольские. Вот эти, чтобы выдали, что мы взяли. Да, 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 что вот этот банкомат. Ну вот. Прихожу, а их нету. Здоров попилял, натаскал в хату, прихожу в карман, а ни денег, ни нету, ни карточки. Я подхожу и нагнулся, и начал говорить это дочке. Я подхожу, Люба, деньги ты брала, карточку брала, она нет, не брала, как говорю, не брала. И я нагнулся с ней и начал говорить, а мамка ее сзади, с ножом на мне. Я в этот нож вот поймал за руку ее, нож. И вырвал от нож и ей в спину. Сколько раз? 6 раз. А в горло? А вот. А потом она ее оттолкнула. Опять дайте Любы, а нож выкинул в сторону. Люба начал говорить, Люба вытаскивает нож с этого, с под одеяла. На меня я этот нож вытаскиваю и Любу в горло. Сколько? Один раз в сердце и под лопатку. Что, перевернули ее? А нет, она там перевернулась и это. А мать уже кидается, уже берет этот, уже то, что она в горячах, наверное. Да там не сильно я там потыкал. А потом мать табуретку, и меня хочет табуретки. Я этим же ножом вторым и мать резал. Когда это ножом ударил, открываю вот эту подушку, а у нее под подушкой этот, мои две карточки. И 100 гривен. У кого у ней? У Любы. Которая лежала? Да. А остальных денег нету. Наразі відносно чоловіка відкрите кримінальне провадження. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 10 до 15 років. Або довічного позбавлення волі з конфіскацією майна. Працівники Державтоінспекції не лише регулюють правила дорожнього руху, але й в разі необхідності вміють надати першу медичну допомогу. Однак, як виявляється, на цьому перелік їх обов'язків не закінчується. Про що йде мова, дивіться в наступному сюжеті. На спецлінію 102 надійшов дзвінок про те, що невстановлена особа намагається проникнути в одну із комунальних квартир житлового будинку у самому центрі Одеси. Черговий негайно зорієнтував на місце пригоди найближчий екіпаж правоохоронців. Приблизительно в 10, може 10 з чим-то, він прийшов, подзвонив мені в домофон. Я увидела на экране и услышала его голос.
требовал, настаивал проникнуть, утверждал, что он проживает здесь, в этой квартире. Я ему сказала, что он перепутал, он в этой квартире не проживает. И в пьяном виде я не хочу с ним общаться, ни на какие темы. На что он требовал, чтобы его пустили. Он хочет отдохнуть, он плохо себя чувствует после определенного количества спиртного. Я сказала, что это не мои проблемы, он мне посторонний человек. Затем он исчез. Где-то через полчаса после его визита я вышла на кухню и услышала по звукам, поняла, что снимается решетка на форточке окна. Я не знала, он это, либо грабители, кто это. Я поняла, что это нехорошие тревожные звуки, собственно говоря. И поэтому вышла, сразу схватила ребенка. Пришла моя племянница, она же является соседкой по коммунальной квартире. Взяла ребенка, кашу, даже памперсы не успели взять, было очень мало времени. Собаку взяли и выскочили на коммунальный коридор, при этом замкнув входную дверь. Даже телевизор не выключили. И вызвали милицию. Цього разу на допомогу першими приїхали працівники Державтоінспекції, на яких вже чекала налякана господарка квартири. Ребята пройшли вперед, посмотрели, где. Я заметила, что я не закрывала, когда выскакивала из квартиры, вот эту вот дверь входную. И заметила, что она закрыта. Мои предположения были, что данный гражданин находится в этой комнате. Правоохоронці одразу попрямували до кімнати, де міг знаходитися непроханий гість, де вони побачили, що на ліжку вже відпочиває якийсь чоловік. Лише потім з'ясувалося, що постраждала жінка певний час підтримувала дружні стосунки із затриманим. При беседі з даним гражданином, даний гражданин пояснив, що він якоби проживає на цій квартирі, але зі слов хазяйки квартири, яка пояснила, що вони вже не проживають более как полгода, что она все время это не пускала его. Но когда он проникал в квартиру, то наносил ей телесные повреждения, как и моральное давление, как и физическое расправы, как и иными методами. Інспектори затримали чоловіка та доставили його до Портофранківського райвідділу міліції, де на нього вже очікувала процедура встановлення особистості та з'ясування всіх обставин події. Наразі триває слідство. В Олічівську небайдужі громадяни допомогли правоохоронцям припинити незаконний продаж курильних сумішей. Наразі небезпечні речовини вилучено з незаконного обігу та направлено на експертизу до науково-дослідного експертно-криміналістичного центру. Також встановлюється все коло осіб, причетних до незаконної діяльності. Розлогіше в сюжеті. Червоний невеличкий кіоск у самому центрі Ілічівська. За задумом, тут мали продавати чай та каву. Проте небайдужі громадяни виявили, що в павільйоні у невеличких пакунках продають суміші рослинного походження. Вони одразу повідомили про це правоохоронцям, які спільно з представниками громадськості негайно виїхали за вказаною адресою. Тут повинно було взагалі продаватися чай, кофе, напитки. Так, а що продавалось? Продавалось вообще-то легальные смеси курительные еще. Еще что продавалось? Больше ничего. А таблетки? Нет. Сколько за сегодня продали курительных смесей? Блин, я не знаю, я этим вопросом не занимаюсь, если честно. Ранее судимый? Да. По каким статьям? 185-я, часть 3. Еще были какие-то судимости или одна судимость? Пару судимостей по тем же статьям. В ході проведення огляду приміщення даного павільйону було виявлено та вилучено 78 пакунків із речовиною рослинного походження вагою по 25 грамів кожний. В місті Ілічівську було задержано двоє громадян, які займалися збитом курительних смісей. Наразі 35-річного чоловіка, який здійснював продаж курильних сумішей, доставлено до міського відділу міліції. Продажа курительных смесей стоит на контроле в Министерстве внутренних дел. Обращаясь к гражданам Одесской области, при выявлении торговых объектов, которые занимаются продажей курительных смесей, обращаться в районные отделы милиции, либо к сотрудникам управления борьбы с незаконным оборотом наркотиков. За фактом незаконного продажу курильних сумішей розпочато кримінальне провадження. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 6 до 10 років з конфіскацією майна. Розслідування триває.
Прикордонники відділу Кучурган Білгород-Дністровського загону виявили пластиковий трубопровід, по якому у майбутньому контрабандисти планували перекачувати спирт. Чи вдалося порушникам закону реалізувати заплановане, дізнаєтеся із сюжету. Спеціалісти підрозділу Одеського загону морської охорони протягом дня в крижаній воді виконували роботи з обстеження дна Кучурганського лиману. До речі, на цій ділянці водойми контрабандисти не вперше намагаються прокласти подібні трубопроводи. Нами було отримано інформацію щодо можливого місця прокладання трубопроводу для перекачки спирту з Республіки Молдова на територію України. В зв'язку з цим було застосоване відділення дій на воді загон Одеського загону морської охорони, які обстежили дно Кучурганського лиману. Сам трубопровід проходив у 150 метрах від берегу Кучурганського лиману з української сторони. Аби приховати сліди протиправної діяльності, правопорушники притопили трубу прикріпленим до неї металевим тросом. З початку року це вже третій випадок виявлення трубопроводу на Кучурганському лимані. У ході проведення даних заходів було виявлено пластикову трубу діаметром 32 мм, довжиною до 300 метрів. Начальник штабу Білгород-Дністровського прикордонного загону Сергій Лаврентів зазначає, що зазвичай на кордоні з Молдовою правопорушники використовують подібні трубопроводи для перекачування спирту. Проте цього разу спробу контрабанди було припинено ще на підготовчому етапі. На даний час охоронцями кордону трубопровід демонтовано. Проводяться заходи щодо встановлення осіб, причетних до даного правопорушення. В Одесі міліціонери вилучили у наркоділка 20 кілограм марихуани. За цінами чорного ринку, вартість вилученої речовини складає майже 3 мільйони гривень. У ході розслідування з'ясувалося, що одесит привіз велику партію особливо небезпечного наркотичного засобу з Херсонської області для подальшого розповсюдження в обласному центрі, а також для особистого споживання. Під час проведення профілактичного відпрацювання території Одеської області до працівників Одеського регіонального управління по боротьбі з незаконним обігом наркотиків надійшла інформація про зберігання та реалізацію жителям обласного центру марихуани. При проведенні санкціонованого обыска у гражданина взято вещество растительного происхождения зеленого цвета общим весом около 20 кг. По ценам чорного ринку стоимость взятого вещества составляет почти 3 мільйони гривень. На вартість марихуани у чоловіка була розроблена спеціальна система цін. Так, 5 грамів наркосировини коштувала 150 гривень. Саме під час продажу наркосировини чоловіка і затримали. Вилучену речовину направлено до науково-дослідного експертно-криміналістичного центру для проведення дослідження. Власник приміщення повідомив, що дана речовина є марихуаною, яку він привіз з Херсонської області з метою подальшого розповсюдження в місті Одесі та особистого вживання. За даним фактом вже розпочате кримінальне провадження. Відповідно до закону, зберігання наркотичних засобів караються штрафом від 50 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або виправними роботами на строк до 2 років. В Одеській області на водах Дністровського лиману пройшли масштабні дводенні бойові навчання, в яких взяли участь близько 8 тисяч військових. А саме – морські піхотинці, льотчики, танкісти, артилеристи та зв'язківці. Що відпрацьовували військові та з якою метою, вивчала наша знімальна група. За легендою, територію зі сторони Білгород-Дністровського захопив умовний супротивник. Її терміново необхідно звільнити від загарбників та взяти під державний контроль. Морські піхотинці, льотчики, танкісти, артилеристи і зв'язківці – всі спрямовані на виконання бойового завдання. Заступник командуючого ВМС Ігор Воронченко зазначає, що за 23 роки незалежності дводенні навчання – одні із наймасштабніших в Україні. В них взяли участь близько 8 тисяч військових. Так, на першому етапі комплексу навчань відпрацьовували спільні дії морської піхоти, берегової охорони, берегових ракетних військ, артилерії, інженерних військ, морської авіації та повітряних сил. Перше на такій відстані була висаджена паромна переправа, із якої на берег переправлялись танки, морська піхота, артилерія. Підтримка і прикриття здійснювалися авіаційними частинами повітряних сил. Висадка повітряно-тактичного десанту морської піхоти, захват від відповідного рубежу і забезпечення висадки основних сил. В планах – встановлення стабілізаційних дій у визначеному районі, виставлення блокпостів та взяття під контроль певного району, а саме – наведення там порядку. А вже після цього – вихід на відповідний рубіж морського узбережжя і відбиття висадки противника. Противник перед нами зараз стоїть дуже такий, скажуть, складний. Він діє методами не війни, а діє, ну, таке слово, з паскудними методами. Так вони і діють. Ми готові будемо. Бачите, танки ті, які з Криму прийшли. Так що цими танками будемо знищувати оцю
нечисть Російської Федерації. Досвід, отриманий у ході проведення бойових навчань, має підготувати військових для комплексної ротації в зоні бойових дій та допомогти їм на високому професійному рівні відбивати атаки чужинців, злагоджено діяти у випадку необхідності обороняти державний суверенітет України. Ми готові і тут відбивати з будь-якого, тобі ж або ж з півночі, або ж з півдня. І з моря те ж саме. Завтра будемо вдосконалити свій польовий вишкіл для відбиття противника з моря. Виконання учбових прав з усіх видів озброєння, яке мається у нас на озброєння по морському десанту. До недавнього часу техніку подібного рівня українські фахівці бачили хіба що під час міжнародних навчань. Вітчизняні зразки, виготовлені на одеському підприємстві, не поступаються зарубіжним аналогам. Вони багатофункціональні і невеликі за розміром. Одеську область для проведення навчань обрано не випадково. Заступник командувача ВМС України Ігор Воронченко підкреслив, що на сьогодні є певні загрози і на цьому напрямку. Тому, як сказав міністр оборони України, ми повинні бути готовими. Ось такими насиченими подіями виявився місяць, що минає. Попереду новорічні та різдвяні свята. Будьте пильними та обачними, аби не стати жертвою шахраїв та злодіїв. Бережіть себе та своїх рідних.